Ви маєте зрозуміти правильно, що коаліція створюється для того, щоб створити органи влади. А з точки зору законів, кожна партія може мати власну думку, і тут вони можуть створювати більшість по тому чи іншому закону. Тому не плутайте створення коаліції і голосування за той чи інший закон. Це перше. Друге питання. Щодо уряду. От у мене просте питання, ви зараз в порівнянні історію хочете задати. Коли радикальна партія вийшла, тим, хто сьогодні створив коаліцію, було мало рішення фракції. Їм треба було підписи кожного члена. Сьогодні, коли нібито нова створена, їм не треба підпису кожного члена. Їм достатньо рішення фракції. З цього не можна починати. З брехні починати створення уряду не можна. Друге. Не можна починати створювати уряд з порушення закону. Це друга аксіома, як би не було. Заради якоїсь ідеї порушити закон – це найгірше. Воно стає практикою. Третій момент, який би я хотів зауважити сьогодні. Не можна сьогодні змінювати свої оцінки так, як було змінено по діяльності уряду. Дивіться, в чому фальш. Вони скасували постанову, визнаючи його недієздатним, ну, скажімо, погану роботу їм дали, потім скасували. Але в той же час сьогодні Кубів що сказав? Цей уряд, новий уряд, відкликає 178 законопроєктів колишнього уряду, подані до Верховної Ради, із 449, які були подані за півтора року. Це 40% роботи колишнього уряду новий уряд визнає неякісним. Третій момент. Щодо іноземців. Я дуже підтримую, що іноземців сьогодні не включили в уряд новий. Чому? Іноземці повинні бути консультантами, радниками, вони повинні супроводжувати реформи, ділитися досвідом. Але в них ментально поки що не те. І друге питання, ми повинні брати політичну відповідальність. Що відбувається ж сьогодні? От давайте Яресько і Абрамавича розглянемо. Ну, Яресько сьогодні там в Америці, думаю, всі знають, що вона є громадянином Америки. І в мене питання, чи було б вона там, якби цей захід відбувався в Парижі або в іншій країні Євросоюзу. Але чим вона мені запам'яталася? В той момент, коли вона зрізає всім людям зарплати і пенсії, і мінімалку ставить 1200, вона в минулому році виділила по тендеру 1 070 000 гривень на послуги таксі, яким користується максимум 50 керівного складу працівників Міністерства фінансів, це по 20 тисяч на чоловіка, при тому, що є службовий транспорт. Ну, це абсурдно в нашій країні. Чим запам'ятався сьогодні Айварес? Скандалом із цим, Кононенком. Реформами? Дуже слабко. Хорошо, секундочку, ще один момент. Я вашу мисль понял, що їх ні... Одна фраза. Тепер нова коаліція. Новий уряд, що створився, да? І нова коаліція. Хто створився в коаліції? Коли коаліція приходить до влади, вона сразу подає перші законопроекти. Який був перший законопроект, вчора зареєстрований новою вже коаліцією? Законопроект 4447, який переносить термін введення в дію закону про державну службу. Чому? Тому що поділ посад не завершився. Якщо новий закон передбачав з 1 травня, що всі заступники йдуть по конкурсу відкритому і публічному, вони хочуть поділити його не публічно, а між собою розділивши. Ось вам перший крок коаліції. Тому в даному випадку треба чітко розуміти. Я бажаю, як українець, як патріот, бажаю країні тільки добре і цьому уряду успіху. Спасибо.